Всім привіт! Ви на каналі Савченка Лайфлог. І сьогодні у нас другий день нашого, так би мовити, ремонту. Вчора я так і не зняла вам результат, який вийшов. Я вчора настільки замахалася, що, коротше, вчора було, чесно, не до того. Хоча я закінчила вчора працювати десь, здається, о 4:30 вечора. Прибрала все. Ми винесли стіл на кухню назад. Потім що ще зробила? Вимила валіки і сама це корита. І приготувала вечерю. І ми зрозуміли, що приготувала. Я поставила запікатися м'ясо з картоплею. І мені ж не хватило одного, другий слой фарби. Ой, зараз. Ой. Мені не хватило на другий слой фарби. І тому що ми зробили? Ми визвали наших дівчат. Дівчата наші пішли вчора гуляти. Коротше, аж до пів на сьомої їх вдома не було. А вони то їх знайома возила на Ерікозі на дитячу площадку. Вони там погралися, погулялися, покаталися. І потім вони приїхали до них додому, ще повечеряли. І ми це ж їх визвали, тому що нам потрібно було їхати за другою фарбою. Вови зараз немає, Вова поїхав на роботу, він на ярді сьогодні. І коли він приїде, не зрозуміло, а машину він забрав. З цього висновок, що я б не змогла б навіть сама поїхати в обі і купити фарбу. Що саме цікаве, в обі ця фарба майже на 5 євро дешевше. Так, роблю зараз собі сніданок. У мене тут творожна маса, вершки з хлопчиком. Вони йдуть жирніші, чим звичайна згущенка. І ось таку штуку я брала в Тікі Максі. Тут хлоп'я горішки, хлоп'я, ну, стружка кокосу. Отакі вам зараз покажу. Ну, ось такі штучки. Цей пакет коштував 3 євро. Тут вже, бачите, півпакетника. Класна штука, я собі ось на цей. То у вівсянку додаю, то у творог. Мені подобається. Смачно виходить, що. Ну і корисно. Зробила каву. Зараз поснідаю і почну робити все по-нові. Вчора ми ще купили ще одну фарбу. Ще б ми продивилися в обі все ж таки трошки більше вибір фарби. Да. Так. Ось. Така кімната виходить, що. Прикольно виходить. Я хотіла залишити білі відкоси. Вова сказав, ні. Фарбуємо все в один колір. Так непонятно. Ось так зрозуміло. Такий фісташковий колір. Прикольний. Ось це у нас стара фарба. Ну, банка. Треба було її викинути, щось ми протопили, і вже машина вивезла мусор. І цю ми нову купили. Ще купили валіки. Да, правильну форму взяли. Валіки купили. І ще одну таку додаткову взяли. Ось одну ми взяли ось такого. Типу не сильно ребриста. Ну, ребриста поверхня. І це прям, ну, дуже ребристо, здається. Да. Так що, ще, бачите, орською написано.
Да. Зараз, я ж кажу, що зараз швиденько поснідаю. У мене всю ніч крутили, руки боліли. Ну, працювали як могли. Вчора, і в мене ще на руці вчора лоп на пальці. Да, на руці. Ось тут лопнув. Це теж так працювала. Ще вчора ми заїхали в обі, придивилися ось такий колір для кабінету. Мені якось більше такий цей зелененький подобається, Вові цей. Ну, кабінет його. І ще один прикольний такий беж рожевий побачили. І дівчат там Емі сподобався більш такий. Ніколь ось цей більше сподобався. У нас тут багато. Ну, цей наш колір з кімнати. І ми думаємо, який чи цей. Буде ось, думаємо, ось тут в залі, ну, оцю стінку зробити такого кольору, щоб був акцент. Да. Вчора багато передивилися варіантів, у мене тут і планшет мій лежить. Навіть додаток, застосунок оцієї фарби Альпін ми вчора пробували щось робити. Ну, таке. Да. Тому зараз починаю другий свій етап. І воно буде сохнути і вже повноцінно висихати. І там я думаю, що може в п'ятницю ми вже зайдемо в кімнату спати. Бо ми спимо на підлозі. Ось давно ми не спали на підлозі, якщо чесно. Це наші перші роки було. Ми коли тільки почали жити, ми купили матрас. Він, до речі, до сих пір на тій кроваті лежить. Він двосторонній, зима, літо. І ми спали на полу. Нормально, нічого не це. Потім ми жили у моїх батьків в домі, то ми кидали матрас на ліжко, ну, на мамине ліжко, і ми спали. Ми жили просто самі в домі, в будинку моєї мами. І згодом ми з'їхали на квартиру на районі, на третьому у нас. І ну, ми, мабуть, що рік точно ми спали на полу. Ну, на полу. Матрас лежав на полу. Нормально нас це все влаштовувало. Навіть якщо Емма спала на ліжку, ну, на ліжку, на матрасі, цьому, якщо вона навіть переверталася, падати було не так, що і боляче. Да. А потім вже у нас з'явилося наше ліжко синеньке, десь там у дівчат. Ще у дівчат навіть на відео є це ліжко. У нас я навіть і не знаю, чи є воно десь. Ні, мабуть, що нема. Тільки залишки на нашого минулого побуту залишились у дівчат на відео. Так що так. Трошки грустненько, ну нічого страшного. Ми вже почали, як то кажуть, двігатися вперед тут. Тож все і по-іншому, все по-другому. Так що так. Добре, іду я снідати і працювати. А говорила вже повну кашу. Сьогодні точно результат покажу, тому чекайте. Друга година дня. Я вже, як то кажуть, добі свободен. Я вже вспіла покупатись, пообідати і що? І все. Чекаю, повинна прийти посилка Вовина. І я дофарбувала. Ура! Зараз покажу. Дівчата шплять. Дуже активно шплять. Так. Я не знаю, як воно буде виглядати. Воно трошки наче світліше виглядає на камері. Ось так.
Нарешті все готове. Буде Вова сьогодні здирати оце все, оцю всю красу. Ну, майже дві банки вийшло. Ну, десь от стільки залишилося в банці фарби. Я ще не прибрала. Вже, мабуть, що приберу трошки пізніше, бо щось... Я вже замарилася, чесно. Рук не відчуваю. Я навіть сьогодні набрала собі ванну і в ванні полежала трошки, бо все тіло, ну, дуже-дуже болить. Да. Зараз, думаю, трошки полежу, почитаю. І дочекаюсь нарешті посилку Вовину. Наші квіточки, до речі, ростуть. Поки сонечко було, вони прям так аж розпушилися, особливо лимон. Появилися такі невеличкі брунічки. Не брунічки. Навіть не знаю, що це появилось. Як воно називається. І да. Добре. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. І всім пока-пока. Йду відпочивати вже. Пора.